Дупа гола, каша з молоком. Саме у такому стилі продовжують гоноритися росіяни, забрехавшись і собі, і людям. Що там на болотах? Новий випуск. Вже третій місяць на вустах усього світу активна фаза війни в Україні та злочини, які тут витворяють орки, а в росіян один біль – закриття Макдональдса. Наконец-то закрывается Макдональдс. Наконец будет нормальная еда. Да здравствует наша еда. Господи, спасибо тебе за это. Необходимо нам посетить Макдональдс на углу Северной и Красной. Правильно. Я считаю закрыть его, потому что этими продуктами американскими они травят наш российский народ. Макдональдс. Незрозуміло, чи то були найкращі заклади харчування на Росії, чи то були єдині цивілізовані заклади на Росії, поки ні наука, ні адекватне мислення цей феномен журби не можуть розгадати. Але рашисти продовжують розповідати і собі, і людям, що за границею гірше. В Великобритании в курортном городке Истборн на берегу Ла-Манша собираются объявить чрезвычайное положение из-за растущей бедности и возможного голода. Sky News сообщает, что каждый четвертый британец недоедает, а 65% населения страны вынуждены отказаться от отопления и машин. Просто бідність за межею бідності. Але британці не доїдають, тому що не знають головного російського правила – не вкрадеш – не проживеш. За останніми соціологічними опитуваннями РБК, росіяни на 18% частіше почали красти їжу в магазинах. Саме тому тепер їжу в магазинах для них не тільки обмотують 5 магнітами, а ще й закривають у спеціальних боксах. Тож процес деградації зайшов настільки далеко, що тепер на Росії кам'яний вік. А для того, щоб отримати їжу, її треба здобути в бою або на полюванні. І поки ми з вами зайняті своїми проблемами, на Росії тим часом народився новий национальный герой. Необычный теленок родился в деревне Малая Гоголевка. У малыша на боку узор в виде буквы «В». Несмотря на имя, назвали его Буяном, он вполне себе мирный. Это видео нам прислала соседка местной жительницы, у которой вот такое патриотическое пополнение в хозяйстве. Раніше на дітях вистригали зетки, а тепер з'явився національний герой-ідол. Тепер то справи налагодяться. І куди взагалі світ зі своїм Євробаченням? Росіяни зрозуміли, що нормальних конкурсів їм не бачити, тому започаткували свої. Відтепер у них є конкурс на найкраще оформлення та формування могилок. Змагалися відразу декілька команд, а переможці отримали 20 тисяч рублів. Думаю, їм варто започаткувати ще й конкурс на найкраще буксирування авто. Щоправда, переможець уже 100% відомий. Він ще й номінант у конкурсі «Дурінь року». Стой, стой, стой! Але росіяни невтомно продовжують кричати про величие страни і розповідають в усіх усюдах про нанорозробку – ракетний комплекс «Сармат». У нас есть «Сармат», и никто нам не поставит мат. Доброе утро, мы из России. Не хочеться її засмучувати, але «Сарматів» у них немає, бо то розробка. Але насправді, паралельно із нанореальністю у голові росіян існує реальна реальність, і вона дуже цікава. Украинцы въебали наши все танки, все. У нас ни нету, ни танка, нету. Але у рашистів усе так. Ось послухайте, як росіяни, в яких взагалі немає проблем в країні, опікуються проблемами в Америці та проблемами Байдена. У них все очень тяжелое положение, они там все переругались. Это старый маразматик какой-то. Старый человек, пора на пенсию, как бы, что там, как к нему относиться можно? Это же все очевидно. Да нет, чего тут делать, старику, сидел бы дома бы. Я уже вот, мне 70-й год, и то уже не соображаешь. И он уже, старик, валялся бы дома, денег дофига. Хто-нибудь помоложе прийшов би. І це розповідають люди, у яких президентові на 10 років менше. Ні, ну, Путін – юний орел із купою фанаток. Щоправда, загони Путіна не обділяють увагою і Байдена. Отряды Путина, осуждаем это все. С кем мы имеем дело с такой подлостью? Ты лузер.
Лузер! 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 Зробимо паузу від боліт і поставимо вподобайки кучерявому відео. І знову до рашистів. І кращий захист – це напад. Ми побачили і ржаву та величну техніку Росії на параді 9 травня. Тепер час дати слово самим росіянам. Байден, до каких пор ты будешь снабжать Украину своей некондицией? Вся ржавая техника вся идет в Украину. Украина уже задыхается от нее. Они уже сдают ее в утиль. Не так давно Росія на тимчасово окупованих територіях вивозила українське зерно і намагалася його продати в інші країни. Страшно, что Байден собирается вывести зерно из Украины. И таким образом на Украине может быть голод. Это страшное дело. Тепер то все зрозуміло. Аби Америка не забрала українське зерно, росіяни вирішили вкрасти його першими. От молодці. Робота на випередження. Але аргументи із лайна і палиць. Щоправда, із скотчу, бо скотч нині – то головний будівельний матеріал росіян для нановиробів. Уникальную разработку увидел Максим Низкодубов. Дальность полета этого ударного беспилотника 110 километров. Полный боекомплект — это 4 вот таких осколочно-фугасных снаряда, способных уничтожать автомобильную технику, минометное вооружение. Отак, пришпандьорили на скотч і відпустили в небо. А потім скажеться, що в них на Росії підриви, обстріли. Звичайно, воно ж і 100 метрів не відлетить від Росії. Але повернемося до бідної Британії, де люди не доїдають. Пропоную вам подивитися на справжнє заможне життя. Британці, ви там тримайтеся, не заздріть. Угадайте, в какой заброшенной деревне я сейчас нахожусь? Сволочи! Может, это жилые дома безымянной деревни где-нибудь далеко от трассы? Никогда не угадаете. Это город федерального значения, город-миллионник Саратов. Кстати, это вполне жилой дом. Это можно понять по цветкам, стоящих на подоконнике на асфальте. Представляете, люди живут. Як то кажуть, світові нема чого показати, чим здивувати, тож вирішили шокувати і себе, і світ ядерними ударами. Чемоданчик и полетели ракеты. А если кто не знает, скажу, что есть такая штука у нас, которая автоматически запускает ядерные ракеты в ответ, даже если первый удар уже нанесен и уже никого нет в живых. И вот теперь представьте, Земля, она уже мертва. Это уже даже не Земля, а ядерное пепелище. Жизни больше нет, а ракеты все взлетают и взлетают. Они летят по мертвому небу и падают уже на уничтоженные города, где никого нет. А почему никого нет? А потому что милые господа в бургузых корпоративных костюмчиках, толерантные к однополым бракам и призывам «понад все», предлагают любую проблему решать только одним способом. Россия должна ответить. Росіяни проти гейропи. І тому знайшли своє імпортозаміщення. Тепер вони люблять з собачками і бабусями. І то нормально. Ось вам щирі зізнання російського блогера з аудиторією понад 16 мільйонів осіб Дані Мілохіна. Окей, я представлял секс с собакой. Это когда я был маленький, чуваки, я серьезно. Я был маленький, была такая маленькая, кстати, как у вас собачка, только чуть больше. Прячьте ее. Бабушка какой-то, типа. Тепер хоч зрозуміло, чому та в який спосіб народжуються рашисти. Раденьке, що дурненьке і на голову хвореньке. Але насправді страшно жити, знаючи, що на Росії живе чимало патріотів. Куди не глянь. Вы патриот Патриот чего? своей страны? Конечно, На что вы готовы ради страны? на все. Смотрите, у нас есть патриотический список. Можете, пожалуйста, нам оставить свои данные? И в случае всеобщей мобилизации у вас будет... Подождите, почему? Мужчина, почему не готов? І поки росіяни намагаються зібрати список патріотів, я продовжую збирати відео із країни боліт. Не забудьте підписатися на Кучерявого, поставити вподобайку під цим відео та написати свої коментарі враження. І, звичайно, дяка-подяка кожному за ваші поширення у соцмережах.